«Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». Це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. І ми знову говоримо про зцілення ран війни. Ми знову слухаємо історії людей, які по-своєму пережили ці тривожні часи або ще продовжують їх переживати. І їхній досвід, ми сподіваємося, стане в нагоді тим, хто нас дивиться і хто нас слухає. Наша гостя сьогодні – народна артистка України Марія Бурмака. Людина, яка усі часи була серед тих, кому не байдуже, як складеться доля нашої держави. Людина, яка змалечку знала, що вона українка. Людина, яка і зараз своїм українством надихає дуже багатьох боротися за свою українську державу. Попри всі ті важкі часи і важкі втрати, які їй також довелося пережити. Марія, вітаю в нашій студії. Вітаю. Дуже рада, що ми сьогодні тут можемо поговорити. Рада, що у нас в студії також є гітара. Я думаю, наші глядачі вже побачили її. Ну, яка ж Марія Бурмака без пісні? Ми мусимо послухати щось. Хоча, от з цього і почну. А взагалі в час війни щось пишеться? Ну, звичайно, пишеться, тому що війна триває вже з 14-го року, можна так сказати, але після повномасштабного вторгнення це вже більше 2,5 років. І на початку не писалося нічого. А потім прийшло усвідомлення, і я написала пісню «Повернись живим». Потім написала пісню, до речі, «Перемога», бо хотілося щось таке поселити в серце. «Перемога буде з нами проти вражої орди». І після того різні пісні я писала, насправді. Була пісня, присвячена Андрію Суботіну і Лєрі Суботіній, парі, яка одружилася на Азовсталі, і 5 травня 22-го року, а 7 травня Андрій загинув. А Лєра потрапила в полон. «Нава» – це відома історія. І от пісня «Кохання сталь», вона теж вийшла в мене. Ну і от пісня зовсім нещодавно вийшла «Україна серденько». Ну, в мене різні цілі я ставлю перед собою, коли я пишу, і деколи буває таке, що з мене пісня пише мене, не я пишу, пісня пише вона мене. Ну, зрозуміло, що буває ситуація, коли взагалі я не можу брати в руки інструмент, а буває ситуація, коли хочеться грати для себе, буває ситуація, що щось народжується. Буває ситуація, коли я не можу брати в руки інструмент. Вочевидь, це саме той момент, коли стаються якісь дуже погані події. Я все ж наважуся нагадати нашим глядачам, що Марія пережила велику втрату в час повномасштабної війни, втрату брата. Він добровольцем пішов в перші дні захищати нас з вами, наше з вами життя, але, на жаль, його серце не витримало цих випробувань. Вибач, що я знову торкаюся цієї рани, але ми намагаємося говорити про зцілення ран. Як тобі, як людині публічній, яким, можливо, наступного дня треба було посміхатися десь до аудиторії чи десь на концерті, як ти змогла свої душевні і фізичні сили мобілізувати на те, щоб пережити цю страшну втрату? Знаєш, я не змогла. І я зрозуміла, що я не знаю, коли я зможу, і поради жодної не може бути, бо я намагалася відстежувати свій стан, і від того, що справді це сталося раптово, і в мене були заплановані певні виступи, концерти і робота, і деякі я скасувала, деякі вже були пізніше, я не скасувала, мені треба було співати людям, і я просто, а я так само, коли я їду на концерти, я роблю концерти для дітей, бонусом таким, у мене дитячі пісні, і ну, от пісня мене «Повернись живим», я на тому концерті я співати просто не змогла. Я почала співати, і в мене клубок став горло, я не змогла я доспівати до кінця. І навіть зараз я будь-що може мене вибити з колії. І я просто буквально вчора я пішла вулиця Новокостянтинівська і чула згучномовця, раптом почула, бо я не бачила цього. Згучномовця їде машина з двома прапорами і згучномовця водій «Зупинись, Герой України на щиті». І я просто розридалася, це ну, прихилила коліно, як і завжди всі роблять, і я це роблю. Я це бачила, але не в Києві, коли їде герой на щиті. Але я не змогла просто, я настільки розплакала, що вдарилась головою навіть об машину, бо ти не можеш до цього звикнути. Ти шукаєш якісь знаки. Ти шукаєш якісь відповіді, ти десь кориш себе, можливо. Ну, тобто є ціла гама різних почуттів, в чому я рятую себе. Дуже схоже на мого брата його діти.
І вони просто справді, крім того, що це його кров, і він їх дуже, звісно, що любив, Людмила і Ксенія, вони на нього дуже схожі зовні. І я, ну, я намагаюся десь допомагати, десь бачити, як вони ростуть, десь щось допомагати, те, що я можу, думаючи про те, що він за це мене похвалив. Що я не можу нічого зробити для нього, я можу зробити для його дітей. І, власне, їм рости. Я, до речі, написала пісню, вона ще не записана, я от зараз її буду записувати. Називається «Братику». І там є такі слова, що ти ангелом на плечі снитимешся вночі і берегтимеш радість. І в рисах своїх дітей житимеш ти тепер їхніх життів заради. І, власне, я і цю пісню запишу, і ми будемо писати разом зі струнними. Дмитро Сарацький записував струнні, Вадим Лисиця робив аранжування. Просто інша пісня, «Україна серденько», чомусь мені вирвалася, я її випустила раніше. І ця пісня, вона, знаєш, от як от пам'ятник, як ставлять пам'ятник. Так от, так ця пісня. Похований мій брат на кладовищі в Борнічах, на Алеї Героїв. Коли його не стало, це сталося вночі. Я написала пост. На похороні був його командир і були його побратими 43-ї артилерійської бригади. І дочці старші подарували прапор цієї бригади. Як і всім дітям, родинам загиблих. Так, і це просто, але навіть згадати мені це все дуже важко, тому що це для мене, напевно, була найбільша втрата. Бо коли не стало батьків, то в них було онкозахворювання, і це був шлях досить довгий, і якось ти йдеш цим шляхом зі своїми батьками. А брат, це сталося для мене, ну, от він вчора говорили, і вже його нема. Ще одна біль, ще один такий важкий момент в житті, я так думаю, це Харків. Я не харків'янка, але я кілька разів до повномасштабного вторгнення мала таку велику радість побувати в Харкові, познайомитися із харків'янами прекрасними і закохатися навіть у це місто. І зараз, коли я спостерігаю, як ворог його руйнує, просто нищить, я плачу. Що для тебе оцей фактор, що нищиться твоє рідне місто? Я, знаєш, останній час я дуже багато чую, читаю, скільки людей зізнається в любові Харкову. Мені, для мене це настільки цінно, настільки важливо, бо коли я виростала, коли я їздила на фестиваль «Червону руту», в Київ приїжджала, Харків не асоціювався з українством. І українкою з Харкова в моєму віці це була чи невелика кількість людей, які там були, і я, яка на великій сцені була українською співачкою з Харкова. Пізніше з'явилися Танок на Майдані Понго, Сергій Жадан і харківська спільнота, і яка показувала український Харків. І зараз всі побачили, яке насправді це унікальне, фантастичне місто, які там люди, які там є специфіка такого характеру якогось харківського, певна широта душі, певна інтелігентність, я навіть так скажу, бо Харків – це студентське місто, певна широта поглядів, це велике місто. Тому для мене це Харків – це, звичайно, біль, бо коли перші були вибухи і перші руйнування, і ти просто розумієш, що кожен будинок пов'язаний з твоїм життям. Але Харків – це ще й люди, це багато моїх однокласників, це Кирило Пархоменко, він зараз вже директор 25-ї лікарні, дуже довго був за відділенням обласної лікарні, хірург, онколог, оперує він і оперує його син. Бо він сказав з самих перших днів, що він нікуди не поїде і не збирається, бо треба оперувати поранених. Тому Харків – це мої друзі, Харків – це викладачі мої, це університет. Тому рідне місто залишається самим-самим, найулюбленішим, найріднішим. І це такі рани, які просто неможливо. Тобто я постійно в новинах Харкова. І я постійно в новинах Харкова, зрештою, як і в новинах всієї України, бо ми розуміємо, що, як для нас з тобою, це завжди була ідея найголовніша – державність, так? Ми так виховані. І тому при цих страшних випробуваннях, це навіть не майдани, які ми всі пройшли, зараз просто вже йде війна за те, що будемо ми, чи буде наш ворог залишатися на цій землі. І ми мусимо вистояти, і ми мусимо показати іншим приклади, ми мусимо взяти себе в руки і дати надію іншим. Якщо гітара тут, може ми спробуємо якимось чином
щось продемонструвати, щось заспівати, аби це було таким, ну, відлунням війни, не знаю. А знаєш, я заспіваю зараз пісню, цю пісню, яку я написала першу, «Повернись живим», і я її співаю на концертах, вона для мене теж дуже дорога. Я коли записала цю пісню і зробила відео, таке, я зробила відео з фотографії. І фотографії Ігор Захаренко знімав, бійців, там наш колишній головнокомандувач Валерій Залужний, там мій брат, там всі українські митці. До речі, сьогодні день народження Поляжаки, і він теж там є. І, знаєш, коли за кордоном буваєш, то там нерозуміння і от таке оторопіння викликає те, що в нас пішли воювати письменники, поети і люди, які взагалі не думали про те, що вони будуть артисти воїнами. Артисти балету, режисери, всесвітньо відомі співаки оперні. Це просто у людей викликає нерозуміння. А люди пішли воювати за свою землю. Де моя земля? Там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі. Де моя земля, серце моє там, я війні тебе, милий, не віддам. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер. Лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Плачуть голоси рідних і близьких, по світах війна розкидала їх, розпинають нас, але ми стоїм, тільки я молю, повернись живим. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Україна вся, як один кулак, і важливий нам перемоги знак. Хай тебе в бою на передовій ангел обійме, обійме крильми. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим, повернись живим. Я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Кого ти собі уявляєш, коли співаєш цю пісню? Я, ти знаєш, багато людей, які мені близькі і дорогі, на війні. Є люди, яких забрала війна. Є люди, які зараз там. За ці 10 років, а це 10 років, були і особисті історії, пов'язані з війною. І, звичайно, були теплі історії, пов'язані з війною. Були якісь листування. І це все те, що, я так сподіваюся, є моїм посланням ангелів, щоб вони цих людей, яким це посилається, щоб вони їх берегли. Я, звичайно, не буду казати ім'я і прізвища, але, звичайно, ця пісня була написана про щось, про когось. Mm-hmm. І вона так про когось і про щось написано і залишається. Але там багато дуже фотографій. І в останніх кадрах я так само ще на початку 22-го я вклеїла фотографію свого брата зі своїми побратимами. І зараз, коли цю пісню співаю, і це відео, і я розумію, що його вже немає. І це для мене ця пісня, це теж якимсь символом для всіх, хто за кого моляться. Угу. Отже, життя триває, навіть якщо це вже до тисячного приблизно дня наближається наша повномасштабна війна, і 10 років, понад 10 років, ну, 10 років ми вже у цій війні загалом.
Як змінилося твоє ставлення до людей загалом? Чи змінилося? Чи війна трошки так, ну, затверділа душу сприйняття реальності? Чи навпаки більше любити стало? Я з трепетом і з зворушенням завжди ставлюсь до людей. І я так кажу завжди, бо ми всі в одному човні. Бо тобі не треба, наприклад, тебе, Галю, запитувати, як твої справи після якихось бомбардувань в Києві, бо ми приблизно всі знаємо, як у нас всіх справи. І незважаючи на те, ми повинні йти в ефір, гарно виглядати, гарно одягатися. І я деколи думаю, боже, ну ми всі проводимо десь ніч в укритті, в кращому випадку, в гіршому десь у ванні між двома стінами, і ти не спиш, але ти все одно ніби маєш бути так, ніби довоєнний час. Тому я завжди, коли от бачу такі якісь моменти, я для себе розумію, а ми не знаємо, як людина ця ночувала, де вона, і що вона вижила, це велике щастя. Тому в мене до людей є зворушення і трепет. Деколи, звичайно, я можу сказати, що ну, є певні риси у нас, в українських людей, коли ти можеш сказати, ну люди, ну слухайте, ну, чому у вас такий смак там до якоїсь музики? Або чому ви, наприклад, влаштовуєте якісь там накидання лайна на вентилятор в соціальних мережах? Для чого ви це робите? Все таке. Але це все одно після того, як я бачила єднання людей, і я одного роду з людьми моєї країни і мого міста. І тому ці всі ну, якісь такі моменти, це все, ну, так, як ти завжди скажеш рідній людині. Бо і рідній людині ти можеш сказати, ну що ти, ну, для чого ти це робиш? Але це все одно з великою любов'ю в душі. А як жити тоді, коли війна триває, а ресурсів життєвих вже не відчуваєш? От багато людей скаржаться на те, що вони втомилися, що вони не знають, як далі жити, що вони не можуть підтримувати свою армію. Ну, ми ж знаємо, що збори наших волонтерів, вони пробуксовують зараз дуже і дуже сильно. Сьогодні я бачила буквально фото в соціальних мережах, де людина, яку я дуже поважаю, яка не втомлюється волонтерити, уже задля того, щоб привабити увагу до свого чергового збору, змушений був виставити свою фотографію в ставку, роздягнений абсолютно. Тобто, ну це, я не знаю, як це розцінювати? Для мене це питання, моральне питання. Це, ну, треба, звичайно, розуміти, що, звичайно, всі справді втомилися, всіх справді вичерпаний ресурс, моральний, психічний, бо дуже багато людей, які вже зазнали дуже серйозних втрат. І це все пошарпало серце, душу і сили. І, ну, я зараз кажу про людей, які все-таки донатили і продовжують це робити. Бо це насправді це є дуже важливим. Якщо тільки уявити, що відбувається на фронті, і як взагалі воно там, то це гріх цього не робити. Але ж це треба уявити. Багато хто хоче заслоночку таку на очі заслонити і не уявляти навіть. Я не розумію таких людей, бо я не знаю, кого не торкнулася біль цієї війни зараз на даний момент. Тому тут кожен ще промовляє до своєї совісті. І, звичайно, завжди це буде, і суспільство буде дуже розподілятися. Воно вже зараз дуже розподілене, і воно буде розподілятися далі. Ну, не зрозуміє, наприклад, жінка чи чоловік на фронті і загинув, ту жінку чи чоловік переплив Тису. Ну, це буде нерозуміння. Хоча у кожного знайдуться свої аргументи, звісно ж. Не зрозуміє мати, яка втратила дитину, втратила сина або дочку, людей, які веселяться, наприклад, в цей момент. Ну, це не буде зрозуміти. Це завжди буде дисонанс. Тому постійно ці дискусії, наприклад, в соцмережах, окрім зборів, там постійні дискусії, чи ми повинні показувати свою радість, там ділитися. Насправді, ніхто не забороняє радіти. Такий отець Рибарок з Криворівня, я йому ставила це питання, він казав, що радуйся, це написано в Святому Письмі. І ми повинні радіти, ми повинні жити своє життя. Все одно ми повинні жити, знаходити причини для радості, для того, щоб просто не впасти. Як ти кажеш, ну, вже серце і душа розшарпане, і сил просто ресурсу нема. Тому знаходити оці моменти для того, щоб себе хоча б втримати на ногах, потрібно. Але ну, можна ж не виставляти це на показ, розуміючи, що десь хтось гірко ридає, і комусь особливо боляче. Хтось заходить в всі соціальні мережі для якогось мінімального, знаю, цього поглажування, мінімальної підтримки, мінімального якогось такого
участі душевної. Тому тут питання просто такої совісті і розуміння, що якщо когось не торкнулася якась біда або страшний біль, то когось торкнулася. Оце дуже важливий момент, бо це розділення, воно дуже відчувається. Я ще хотіла запитати про наших сусідів найближчих, про Польщу, країну, яка дала прихисток дуже багатьом нашим вимушеним переселенцям, країну, яка підтримала, країну, яка і зараз дуже сильно підтримує. Але ми знаємо, що вороги намагаються завжди посіяти ворожнечу і збурити оці тріщини і в наших стосунках. Від початку повномасштабної війни я знаю, що і ти знайшла роботу в Польщі і запрошена була якраз працювати на польському радіо. Тобто ти знаєш ситуацію зсередини, ти там буваєш, ти знаєш колег. Наскільки ти відчуваєш все ж таки оцю здорову моральну складову у наших стосунках зараз, попри намагання пропаганди їх зруйнувати? Ну, зараз, на даний момент, я досить давно вже не була в Польщі, навіть проїздом. Ну, як давно? Ну, десь півроку, напевно, точно. Це не так багато, але я, в принципі, їжджу досить часто, і тому скоро теж буду їхати. І всі дороги зараз через Польщу. На початку війни, у травні місяці, мені запропонували долучитися до такого центру допомоги гуманітарної для якихось логістичних завдань, і я їм допомагала, насправді. І тоді мене покликали працювати на польське радіо. Зараз програми для польського радіо я пишу, і повністю ми робимо їх в Україні, ми просто їх відсилаємо файлом. Кажу, ми, бо зі мною працює Юля Гай, журналіст, піар-директор, менеджер, і ми разом робимо ці програми. Я, звичайно, з задоволенням відгукнулася, захопилася цією роботою, бо це робота, бо на той момент і з роботою складно, з роботою за гроші. А окрім того, що треба допомагати брати участь в благодійних концертах, я ще намагалася допомагати тим воїнам, які є в моїй сім'ї, а в мене двоюрідний брат Павло з Харкова теж служить. Я для нього збирала на аутель, скажімо. І ну, так само долучатися. Тому робота, як робота, звичайно, є робота і треба працювати. Тому я почала робити дві програми. Зараз на даний момент до останнього існувало дві програми. Дитяча і «Не бійся жити», залишається «Не бійся жити». І я просто бачила, як це виглядає зсередини. І, звичайно, Польща, ну, просто розкрила обійми. І перші дні, і перший час, звісно, це було допомога на всіх рівнях. Вона і залишається. Залишається Українська служба польського радіо «Розгорнута», «Польське радіо для України», цілий радіоканал. Залишаються різноманітні курси. Залишається можливість українцям працювати легально. Там це все є, тому що просто так приїхати. Їхати раніше не можна було в іншу країну почати працювати. І тому, звичайно, дуже багато людей цим користають, дуже багато дітей вивезли, дуже багато дітей вчиться в польських школах, і за це дуже вдячні. Те, що на якийсь момент підбурюються якісь настрої, ну, це просто, ну, так само і в нас підбурюються настрої, звісно, і там підбурюються ці настрої. Але більшість поляків, ну, те, що я бачила, вони прекрасно розуміють, що таке Росія. І вони, і вже ж були декілька дронів і безпілотників, які нібито залітали на територію Росії, все вже час, на територію Польщі. Це так. Все вже час. Тобто Росія випробовує поляків на міцність, і поляки це розуміють. Тому якісь історичні моменти, моменти якихось непорозумінь, це все дискусії. І слава Богу, на щастя, вони ведуться зараз не на підвищених тонах, вони ведуться, ну, тому що це історія наша, історія взаємин двох сусідів. І не завжди були одні квіточки в стосунках. І в цьому. Як між усіма сусідами. Між і претензії. І, звичайно, Польща може висувати до України, як Україна до Польщі. І це все описано в нашій літературі і в їх літературі. І це, звичайно, тема для дискусії, для того, щоб не було конфліктів в майбутньому. Це є, ці дискусії є, але це не на підвищених тонах, і це абсолютно цивілізовано, як і має бути. Я хочу ще послухати музики якоїсь, музики, яка була би суголосна нашому часу. Може, музики, якої ти зараз пишеш для дітей. Дуже багато підтримки дітям надаєш і дуже великою популярністю користуються всі твої дитячі програми. А діти наші, травмовані війною, діти наші, які знають, що таке сирена, що таке повітряна тривога, що таке навчання в укриттях, в підвалах, що таке ночувати в ванній кімнаті. Діти наші, які, можливо, десь із-за кордону нас будуть дивитися і слухати, вони мають розуміти, що Україна одна, і в Україні їх чекають, завжди чекають. І ми дуже хочемо, щоб всі українські діти таки додому повернулися і зробили свій вибір на користь
своєї землі. Я зараз співаю пісню, вона ніби не дитяча, але десь я думала, що її мають співати діти, я її написала от зараз. От була її прем'єра «Україна серденько», хоча я не люблю зменшувальних слів, але так вийшло. І цю пісню співали в фіналі діти Help Music, такий фестиваль, те, що раніше були Чорноморські ігри, зараз в Скадовську, зараз вони проводяться в Києві. Скадовську в окупації. Ну, раніше проводилися в Скадовську, а Скадовськ зараз в окупації. І ця пісня, і от я співала в фіналі з дітьми, я її написала перед тим, мені просто захотілося ще записати таке, щоб люди могли співати разом. А дитячі пісні, розумієш, я пишу насправді багато, і якщо б у мене була зараз, могла б зробити дитячий альбом, третій, я би його випустила. Ну, просто це треба записати і все. І готую цікаві дуже речі, можливо, на час зими. Можливо, це навіть буде вистава, можливо, навіть я буду про це розповідати, бо вперше дуже багатьох країнах мої пісні люблять. До речі, от зовсім скоро німецькі діти будуть співати «Латерне», в німецькомовних країнах для українських діток «Латерне», свято пісня про ліхтарики, німецькою я переклала українською, ще декілька пісень. То я все одно буду робити, зима нас чекає нелегка, можливо, будуть відключення, енергетика, опалення, але я своєю цією дитячою виставою думаю трошки допомогти пережити цей час. Але зараз пісня «Україна серденько». Серце мліє на світанку, прокидається земля, соловей співає зранку, підіймається зоря, колоситься в полі жито, мальви квітнуть до небес, рідна я красою вмита, як же я люблю тебе. Ріки і поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка. Небо тихе вечорами, запах м'яти навесні, лине пісня над ланами, голос рідної землі. Сильні і красиві люди, рідні серцю дорогі, друзям раді будем всюди, хай бояться вороги. Ріки і поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка. Дуже важлива ідея, такі пісні, щоб люди могли разом співати. І я думаю, що коли звучить ця пісня, люди разом співають. А якщо люди разом співають, то вони на якийсь принаймні час, поки звучить пісня, і вони разом співають, забувають про свої оці рани, нанесені війною. Ми їх зцілимо обов'язково, ми вистоїмо, ми переможемо. Я абсолютно впевнена в цьому після розмови з нашою гостею. А ми спілкувалися з народною артисткою України Марією Бурмакою. Дякую. Дякую. Програму вела Галина Бабій.